Ну що ж, доброго ранку. Говоримо усім тим, хто вже прокинувся і вже розпочинає новий робочий тиждень разом з нами. Ті, хто знають, як правильно прокидатися, вони вже вімкнули Поділля Центр для того, щоб прокинутися разом з ранком на Поділлі. Сьогодні Антон та Євген у цій студії. Так, і ми вже готові розповідати вам найнеобхіднішу інформацію. Яка інформація найнеобхідніша з самого ранку? Про погоду, правильно. Хто вгадав, той молодець, виграє від нас колись ще якийсь приз. Зараз з задоволенням продемонструємо вам, яка погода є в місті Хмельницькому, ну і відповідно від обласного центру, те, що називається. Сподіваємося, що ця хороша погода перепригне і на всю область. Отже, сьогодні ранок в Хмельницькому безхмарний, а синоптики говорять, що протягом дня так само погода збережеться безхмарною, ну принаймні опадів не буде, це 100%. Кажуть, що 22 серпня найвищою температура була 2000 року на зламі століть, те, що називається 33,8 градуса. Майже 34 градуси спекотних. Тоді серпень був серпнем, розумієш? А наймінімальніша в 1964 році, вгадай, яка? Плюс 11. Плюс 6. Ого! Уявіть, в серпні плюс 6. Так що це літо досить навіть спекотне для тих, хто думає, що от, літо, хіба це літо, навіть позасмагати не встигли. Люди в 64-му не встигли позасмагати, в серпні 6 градусів тепла. Ну, насправді, я сподіваюся на те, що все-таки така погода збережеться, як, ну, принаймні, як зараз, збережеться ще впродовж місяця 2-3. Я б навіть хотів, ну, максимально довго, тому що, як на мене, навіть справа не в тому, щоб позасмагати, а справа в натхненні. От більше хочеться робити, більше рухатися, більше посміхатися, коли угу. Така погода довкола, ніж коли похмуро. У народі говорили, 22 серпня відзначається День пам'яті апостола Матвія. В давнину говорили, що Матвій негоду підпускає. З 22 серпня осінній дощ літній перебуває. В цей час уже поспіває брусниця, сливи, з'являються осінні опеньки. Ну і ми якось почали неправильно оцей народний прогноз погоди, то хоч завершити правильно. Опеньки, опеньки, сливки і брусниця. Основне, що потрібно сьогодні вже виходити на полювання за цими штуками. Має багато грибників, друзі, ну бачите, опеньки чекаю від вас. Давайте вже пригощайте мене. Ну принаймні, приблизно ми знаємо, що буде після 22 серпня, а принаймні в народі говорять і в народі знають, що має відбуватися з погодою, з врожаєм і так далі. Ми знаємо про те, що було, що відбувалося саме цього дня, 22 серпня, в історії. Для цього в нас є рубрика «Сьогодні в минулому», яку і пропонуємо переглянути далі. Сьогодні у минулому – 22 серпня. Цього дня 1864 року підписана перша Женевська конвенція, утворено Товариство Червоного Хреста. Рік 1910. Підписаний договір про приєднання Кореї до Японії. 22 серпня 1920 року народився Рей Бредбері, американський письменник-фантаст. Цього дня 1922 року у Зальцбурзі відкрився фестиваль театрального мистецтва. 22 серпня 1966 року народилася Ольга Сумська, українська актриса театру і кіно. От такий от день. Ну, по-перше, всіх шанувальників Ольги Сумської ми вітаємо. Тим більше, ну, себе я вітаю зараз, тому що це, як ти на мене, шанувальник. Шанувальник, ну, скажімо так, поціновувач. І не стільки її таланту, скільки загалом жіночої краси. Вона дійсно красива жінка, і я впевнений, що нею варто захоплюватися. Ще про красу, про те, що завжди красиво відбувається на Олімпіаді. Це не тільки змагання, де беруть участь красиві дівчата, або для дівчат красиві чоловіки. Або наші хлопці, з якими ми на скайп виходили, а вони раз і бронзові призери Олімпіади. От одразу хочеться привітати родичів, знайомих Дмитра Янчука, якому ми заважали в Португалії готуватися до стартів в Олімпіаді. На Олімпіаді він прокидався о 6 ранку, щоб поспілкуватися з нами, нашими глядачами. А тут
Оп, і бронзовий призер. Можливо, ми зарядили його енергією. І отут, можливо, ми, ну, поки що, і принаймні, плани такі є на те, що Дмитро з'явиться і тут, у цій студії, розповісти про свої враження від Олімпіади. І поки що є враження від закриття Олімпіади, тому що вночі відбулося закриття, офіційне закриття, красиве закриття, тому що в Бразилії по-іншому не могло відбуватися. Олімпійські ігри у Ріо завершилися, звісно, яскравим бразильським карнавалом, тому що тут все ж мала оця от харизма бразильська десь з'явитися. На відкритті не було карнавалу, відбувся він на закритті. Учасники церемонії представили чимало вражаючих номерів та танців. Радісні події не завадив навіть дощ. До речі, Ля, впродовж усього, усієї церемонії закриття був дощ. Але, ну, я б не сказав би, от за картинкою, знаєш, що там комусь було від того погано. Все класно було, все було красиво, всі посміхалися, мокрі і задоволені. Я просто подумав, що зараз наші колеги Вікторії Залеської, після того, як ти сказав слово «ляв», в неї трісло скляне око, тому що вона дуже любить це слово. Дійсно красиво, надзвичайно, церемонію, на жаль, я пропустив, але впевнений, що багато наших глядачів дивилися, хтось зараз через це і хоче спати надзвичайно. Олімпійці усіх 207 країн, які брали участь у Олімпіаді, вони вийшли на парад завершальний, і Україна в тому числі, Ольга Харлан була прапороносцем у нас, яка завоювала і бронзову, і срібну медаль на цих Олімпійських іграх. Загалом українські атлети, про що хочеться сказати, завоювали 11 медалей, 2 золоті, 5 срібних і 4 бронзові. І це найгірший виступ за часи незалежності на літніх Олімпійських іграх в Україні. І у загальнокомандному заліку українці стали 31-ми. І, до речі, наступна країна, яка буде приймати Олімпіаду вже через 4 роки, буде Японія. Тому що вже Японію привітали на церемонії закриття ігор і, якби символічно, відправили олімпійський вогонь. Тепер вже до Токіо. Привітали Токіо з честю приймати наступні Олімпійські ігри. І таким чином, закривши Олімпіаду у Ріо, вже от почали цю мандрівку олімпійського вогню до Токіо. Ну от, і знову проблема. Що до Ріо летіти дорого, що до Токіо летіти. От переліт – це найдорожче, що обійдеться нашій державі. Ну, у шепетівці поки що не планують проводити Олімпіаду, так що нам також недорого було б туди помандрувати. Ну, знову ж таки, можливо, недостатньо мотивації, можливо, ті події, які відбуваються в країні, дають відбиток. Можливо, настільки дійсно стресостійкі наші спортсмени, не настільки, через ситуацію в країні, плюс ці допінг-тести зараз, які піднімали за 2012, 2011, 2010 роки. Це постійне хвилювання і недостатність підготовки. З одного боку, з іншого боку, недостатність мотивації. Фінансування. Ще ну, один фінансування бік. Це, знову ж таки, там сама мотивація десь порилася, тому що я чув, що... Про призові ти маєш. Призові великі. Надзвичайно великі, але за минулі Олімпіади їх не виплатили ще. І, відповідно, знаєте, обіцяйте мені хоч мільйон, якщо я знаю, що мені його все одно не дадуть, то я собі працюю на свій результат. Ну, хоча, знову ж таки, можливо, це, ну, як на мене, це все одно не найголовніше для спортсмена. Це честь спортсмена виступати на Олімпіаді. І я впевнений, що кожен наш спортсмен викладався на 100%. Просто клімат, просто переживання, десь впорались, десь не впорались з ними. Ну і все ж таки не будемо забувати про те, що самі спортсмени, вони більше пояснюють, напевно, причини провалу на Олімпіаді. Так, ну там є, були і об'єктивні, і суб'єктивні причини. В деяких видах спорту там, ну, дійсно в нас ну, різне сталося. Хтось погано себе почував за станом здоров'я, хтось не в найкращій формі саме до Олімпіади підійшов, так? Хтось вже на Олімпіаді, там, як у важкій атлетиці, до прикладу, там, втрачав свідомість, так, вже перед виходом. Ну, бувало різне, але всі спортсмени зазначають все ж таки про те, що у Білорусі, до прикладу, величезна кількість устаткування спортивного, на якому можна займатися і тренуватися, так? А в нас з тим є великі проблеми, і спортсмени шукають. Багато спортсменів навіть займаються за кордоном, але виступають за Україну. Тому що, ну, немає тих умов для тренування і підготовки до Олімпійських ігор. Ну і плюс, чув, що зараз Баланюк, він якось думає вже, що він людина світу, а не стільки українець, після того, як виступив. Ну, тут образився, знаєш, образився. Я думаю, що, ну, будь-хто образився, тому що за будь-яку країну вступаються після такого суддівства, подають апеляції, тим більше, що в нас людина як авторитетна у Олімпійському комітеті міжнародному, Сергій Бубка, голова Національного олімпійського комітету,
принципі, можна було би підняти так багато шуму довкола цього. Але ну ми бачимо, що принаймні апеляцію якусь гучну. Можливо, була якась там апеляція, але принаймні так гучно ми не чули. Ми чули, що засудили, але чіткої позиції і гучної твердої ми не почули. На жаль, дійсно, захист спортсменів це окрема прогалина. Така, хоча знаємо, що посадовців поїхало більше, ніж спортсменів. І це от цікаво. От з цього хочеться запитати, а для чого ж тоді за державний їздили? Кошт? Хіба що, можливо, готувалися до закриття, і от якраз на тому карнавалі ми могли побачити та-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 
на закритті Олімпіади танцюють чиновники. Ну, про... багато про що можна говорити, і підсумки Олімпіади ми ще підведемо. Так, я все одно пишаюся нашими спортсменами, впевнений, Женя теж, і впевнений, що більшість справжніх українців так само пишаються і чекають повернення наших спортсменів для того, щоб їх привітати. Тому що дійсно було по-різному. Ви ж не забувайте, що багато в Фейсбук, соціальні мережі піднімали, хто з ким сфоткався, не встиг спортсмен вийти, десь сфотографували з росіянами, все, зрадника, давай його поливати, а йому завтра виступати, а він це читає, а він спілкується з родичами скайпом, і йому про це говорять, і він думає не про те, як виступити, а думає про те, як його зустрінуть тут, тому що, бачите, яка в нас виявляється тил в наших спортсменів був міцний, що тільки дай пополивати брудом. От з цього теж питання. От, в принципі, який зараз стан в країні, от наскільки емоційно, психічний стан, ну і загалом стан навіть з здоровим глуздом, іноді виникають питання навіть з приводу цього. От так і виступають і спортсмени, так і поводять себе, ну, і політики. Так воно якось, знаєте, все комплексно йде. Скажемо, що це літо воно таким показником у спорті стало. Так, Євро-2016, де збірна України провалилася. Початок Ліги Чемпіонів, де провалився Шахтар, Олімпіада, де провалилася збірна України. Ну, тобто таке сумне для України літо, але багато в чому показове. Бездомний пес. От з кого потрібно брати іноді приклад. Здавалося б, бездомний пес, безхатько пес, пес вуличний. А чим з нього брати приклад? Мабуть, щирістю, мабуть, він може поділитися з вами цілеспрямованістю. Та й загалом змотивує вас на якісь нові звершення, чи просто ви зараз усміхнетеся після цієї розповіді про бездомного пса. Для того, аби знайти найкращого друга, він, ось цей песик, біг за спортсменом довгих 40 кілометрів. Марафон? 40 кілометрів, так, це був декількаденний, от вони відпочивають вже якраз після цієї пробіжки. Щоб завести собаку, потрібно просто мати добре серце, каже спортсмен, про якого ми сьогодні також розповімо. Для того, щоб 40 кілометрів пробігти, не тільки добре серце має бути, але й міцне. Міцне 100%. Так от, під час 250-кілометрового марафону по пустелі Гобі невідомо звідки з'явився бродячий маленький пес. І він зумів подружитися з усіма учасниками пробігу, але одразу якось прикипів серцем до 52-річного спортсмена з Шотландії Діону Леонарду. І більше від нього не відходив. На останньому етапі він побіг за ним на етап 40 кілометрів. І не зупинився ні на секундочку. Біг по пустелі. Зрозуміло, що йому хотілося пити, йому хотілося... Ну, і Леонардо допомагав цьому песикові. От, сам каже Леонардо, що коли я стояв на старті марафону от того дня, я бачив, що цей песик дивився саме на мене. Каже, таке враження, що він мене обрав і потім довів, що хочу бути поруч і хочу зі мною дружити. Ну, після того, це, будемо сподіватися, початок такої міцної, сталевої чоловічої дружби. Я так підозрюю, що перемогу не здобув цей чоловік, тому що, ну, 100% десь зупинялися для того, щоб і собаку попоїти трішечки тою водичкою, яку я бачу в нього, вона була. Він так, біг. Але це, мабуть, знаєш, той перший випадок, коли марафонець завершував так. Тан-тара-тан-тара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 . І песик такий, знаєш, між ніжками. Ну це круто, ось про що я говорив. Не обов'язково кажуть, знаєте, що породисті собаки, вони найрозумніші, найкращі.
Неважливо, як бачите, душа вирішує навіть і в світі тварин. Ще дуже круто, коли в нас у цій студії з'являється привід поговорити з гостями у студії. Тим більше, коли є про що, є привід інформаційний, є привід поговорити про той день, який сьогодні. Так, сьогодні, 1864 року, саме 22 серпня, підписана перша Женевська конвенція і утворено Товариство Червоного Хреста. От саме з представниками Червоного Хреста ми сьогодні поспілкуємося. Червоний Хрест – найстаріша благодійна організація світу. Її діяльність завжди була пов'язана з наданням допомоги людям, які через хвороби, самотність, важкі життєві обставини та воєнні конфлікти опинилися у скруті. Одним з ініціаторів руху був швейцарець Анрій Дюнан, який в 1859 року випадково став свідком кровопролитної битви між італо-французькою та австрійською арміями біля містечка Сельферіно на півдні Італії. Внаслідок війни було тисячі поранених, тому Анрі зміг згуртувати місцевих жителів для допомоги. Так була започаткована діяльність Червоного Хреста. Розпізнавальним знаком товариства була прийнята емблема «Червоний хрест на білому полі». Це зворотнє розташування кольорів прапору Швейцарії в ознаку того, що рух зародився саме в цій країні. Андрій Дюнан все своє подальше життя присвятив благодійності. В 1901 році він став першим лауреатом Нобелівської премії, яку теж віддав на доброчинні справи. Наразі діяльність Червоного Хреста по всьому світу зосереджена на надання допомоги потерпілим від стихійних та екологічних катастроф, надання гуманітарної допомоги потребуючим, підтримкою запобігання інфекційних і небезпечних хвороб та допомогу малозахищеним категоріям громадян. Минають роки, і разом з ним спливають події, зникають їх герої та символи, але залишаються одвічні істини, що не підвладні руйнівному часу. Це милосердя, людяність, співчуття та взаємоповага. Робіть добро, і воно повернеться вам сторицею. Друзі, ну що ж, як ми обіцяли, а ми обіцянок на вітер не кидаємо, в нас в гостях представники Червоного Хреста. Тож, знайомтеся, це пані Ольга, голова Хмельницької міської організації Товариства Червоного Хреста України. Вітаємо вас. І Ростислав Горик, командир загону швидкого реагування і волонтер. Доброго ранку. Що таке волонтер? Доброго ранку, так. Що таке волонтер? Ми вже знаємо, що це за загон загін швидкого реагування. Це створений загін для того, щоб допомагати, наприклад, там ми допомагаємо на різних акціях швидкій допомозі і патрулюємо, тобто, що ми можемо в будь-який час допомогти, якщо не буде хватати там рук швидкій допомозі. Угу. І так само на різних акціях нас запрошують так само на допомогу патрулювати. І якщо в області стається надзвичайна ситуація, ми так само виїжджаємо на допомогу швидкій допомозі і МЧС. Пані Ольго, ви, окрім того, що впевнені, як і всі працівники Червоного Хреста, з великим серцем і так само волонтер всієї душі, ви ще й посадовець, тому що ви голова організації. І впевнений, що ви знаєте якраз всі нюанси тієї Женевської конвенції і загалом усього того історичного початку Червоного Хреста. Знаємо, да. Доносимо до населення. Якщо б наше населення України знало про Женевські конвенції, знали про гуманітарне право, взагалі б у нас було мир і спокій, злагода і любов в країні. Угу. Якщо люди не знають цих положень, і з цим ми будемо працювати на протязі наступного року, у нас так. Має бути така волонтерська лідерська школа, де ми будемо навчати волонтерів, які будуть доносити до населення, що таке Женевські конвенції, що таке гуманітарне право і для чого вони існують, і як взагалі працювати на те, щоб у нас в країні було все добре. Ну, а якщо коротко, ми можемо от зараз коротко розповісти про те, що, ну, якщо хтось взагалі не знає про ту Женевську конвенцію, ми от зараз коротко ввести в курс справ. Це збереження гідності людини. Uh-huh. Я не буду перша, друга, третя, четверта. Так. Їх чотири конвенції було. Це збереження гідності людини, це виконання правил ведення війни, uh-huh. тобто збереження людської гідності.
І там вони такі маленькі були нюанси. Допомога населенню. Ну, а от зараз, до речі, з приводу того, що відбувається, тут велике питання в мене постає, тому що там юридично, так, і навіть там зі слів чиновників, багато хто то війною не називає, військовий конфлікт, хтось, ну, антитерористична операція, що завгодно, так, і як завгодно називають. Але чи можемо сказати про те, що Червоний Хрест, він відслідковує зараз, чи виконується Женевська конвенція там? Відслідковує. Ми не можемо коментувати згідно наших принципів, яких в нас 7 принципів, да? Ми не можемо коментувати те, що проходить на Сході. Ми допомагаємо населенню, незалежно, яке це. Якщо людина без зброї, ми допомагаємо всім. Поранені, біженці, знедолені, сироти. Нам немає різниці. Немає різниці, ми допомагаємо всім. Ми незалежні, нейтральні, гуманні, добровільні. Єдині, і тому відслідковується, це не робиться так, як в масових засобах інформації розмовляють, що там фонд такий-то, робить те-то. Ми тихенько працюємо, робимо свою справу. А, до речі, чи змінилися, можливо, якісь інструкції саме для Українського Червоного Хреста, враховуючи те, що дійсно не зовсім виконується та Женевська конвенція зараз на сході нашої країни? Ну, основне правило, міжнародне правило всіх воїн, медиків ніхто ніколи не чіпає. Тут бачимо абсолютно безпринципність цієї ситуації. Стріляють як по журналістам, так і по медикам, так і по військовим. Чи змінювалися якісь інструкції для Червоного Хреста по типу носіть зброю, не знаю. Носити зброю ми не будемо. Ми не госпітейро, яким дозволено носити зброю. Ми не носимо зброю, ми голі руки, ми маємо допомагати. Це тільки словом, просто словом, людським словом ми маємо врегульовувати конфлікти. Зброю носити ні в коєму разі ні. Навіть наш Червоний Хрест може стояти тільки на медичних установах, військових медичних установах, де немає зброї. А ви зараз бачимо фотографії, і я так розумію, що це з роботи, робочі моменти. Це наші акції. Ми популяризуємо здоровий спосіб життя і те, що якщо дивитися на деякі моменти, у нас не вистачає освітньої роботи серед молоді. Якщо там були в кадрі акція «Велодень» у нас був, були масовий такий заїзд. Це перший заїзд був в місті цього року. Коли викладач з велокоманди каже, а навіщо нам перша допомога? Ну, дійсно. Навіщо нам перша? Навіщо? Да, хоча за цей маршрут, Ростислав, він їхав в колоні, були падіння, були такі майже наїзди на голови, не то, що так десь подряпини. Ну, в принципі, так, в нашій країні і байкери, буває, їздять без шолому, тому що навіщо нам, ми круті хлопці, але дійсно є якийсь здоровий глузд, і шкода, що в 21 столітті потрібно його доносити до людей, отой здоровий глузд. А ви їхали в колонії, і я так розумію, що відчули на собі всі те, що називається переваги учасника, тому що це і втома, це і кілометраж, ну і загалом вам потрібно було ще контролювати, я так розумію, ситуацію. Як їхати разом з учасниками? Було весело, було драйвово і корисно для здоров'я. І так само ми патрулювали цю всю колону, тому що було учасників понад 800. І в загоні в нас було 6 чоловік, які цю всю колону на протязі 10 кілометрів повністю ми повинні були об'їхати спереді і назад вертатися. Так само було падіння учасників, тому що десь машина не зупинилася і наїжджали на людей, приходилось зупинятися. І, слава Богу, були мілкі травми, але потрібно було перев'язати і очистити рани було. Ну, загалом все пройшло безпечно, так, безпечно і спокійно. Наскільки зараз загалом Червоний Хрест готовий до якихось, ну, не зачіпаємо зараз антитерористичну операцію, але загалом до якихось, природа так само підкидає сюрпризи, до екстремальних ситуацій, які можуть з'явитися на комісії? Надзвичайних ситуацій. Надзвичайна ситуація, так. Ми готові надавати допомогу, не тільки місто Хмельницьке, це вся область готові надавати допомогу. Є як в кожної організації, в кожному районному центрі є загони такого швидкого реагування. У нас більше волонтерські, там більше такі спеціалізовані вже з медичних кадрів.
треба ще трошечки допрацювати. На це ми зараз працюємо, тому що по забезпеченню нам трошечки не вистачає. А тут якраз питання з приводу загону швидкого реагування. Так, ми говоримо про те, що він якби має і допомагати в деяких ситуаціях якраз швидким допомогам, так? Але швидкі в нас говорять про те, що в них не вистачає забезпечення, не вистачає автівок, не вистачає людей. Як от з цим справа якраз у загону швидкого реагування? У нас основне завдання – це перша долікарська допомога, тобто допомогти людині, яка постраждала, дочекатися швидкої допомоги, тобто підтримати її стан. Ми нічого не вводимо, ніякі препарати, нічого, ми тільки підтримуємо стан людини. Тобто, якщо є швидка допомога, разом з нами працює, то вони тільки можуть нас попросити, будь ласка, можете, якщо там легка рана, перев'яжіть або перенесіть людину туди чи там ближче до машини. Тобто, це основне наше завдання. А як це відбувається? Вас викликають, от ми знаємо, швидка дзвонити 103. Як викликати? Як з'являється Червоний Хрест? Як з'являється Червоний Хрест? Чи це ви свідки подій і тоді ви долучаєтесь до того? Ні, це ми працюємо з МЧС. Ага. Наприклад, у нас сталася якась природна катастрофа, да? У нас якийсь населений пункт. Сталося займання, згоріло пів села, або потопом знесло. МЧС повідомляє нас. Ми збираємо свої речі. Це палатки, це речі першої необхідності, засоби гігієни, дезінфікуючі засоби, команда, яка забезпечена повністю медичним, тим, чим ми можемо працювати. Ми виїжджаємо на місце, працює МЧС, розгрібає, виносить, потім працюємо ми, а потім вже працює швидка допомога, доїжджає. А, тобто для того, щоб медики не були постійно задіяні там, адже інші жителі нашої області так само потребують якоїсь допомоги швидкої, то є ви, і потім, якщо знаходять людину там постраждалу, ви підтримуєте її стан до приїзду медиків. До приїзду спеціалістів. Спеціалістів, так. От медично ми забезпечені, нам не вистачає тільки засобів гігієни, тому що вони мають срок придатності. Мило, наприклад, рік там господарське, там мило таке... Звичайне таке мило, воно там 2 роки має здатність зберігатися. Вони просто розсипаються. Тому ми це роздаємо тим, хто потребує засобів гігієни, і потім ми залучаємо нові. Зубні пасти, зубні щітки, такий розходний матеріал, то ми цим потребуємо дуже. Чи потребуєте ви людей? І загалом, як стати членом Червоного Хреста, учасником Тим більше, якщо ми проанонсували вже про ту школу, так, яка буде розповідати, як потрапити, як зробити те, щоб хоча б на крок наблизитися до знання про ту саму Женевську конвенцію і до участі у Червоному Хресті? Ми робимо об'яви. Робимо об'яви по навчальним закладам, робимо... Це спеціалізовані навчальні заклади? Ні, це може бути всі. Починаючи з дитячих садочків. Минулого року була програма така у нас «Колобок», де колобок котився, така казочка, і надавав допомогу зайчику, вовкові, ведмедику, просяткові. І от діти потім робили ті ж самі дії, які робив цей колобок, розумієте? Для дітей більшечких, з 1-го по 4-й клас, у нас є в такій ігровій формі теж навчання першої допомоги. Є дуже багато роліків і наших, і не наших, які розповідають про надання першої допомоги. Телефонуєте, телефони, можу сказати, телефонуєте. Ми вам цікавитеся, ми вам, наприклад, записуємо ваші дані, перетелефоновуємо вам і кажемо, що такого-то числа у нас буде там починатися школа, або буде у нас така акція, приходьте, будь ласка. Ну і поки ми спілкуємося, ми бачимо так, акції різноманітні, які проводив Червоний Хрест, і певний ще проводитиме на теренах нашої області. Оце безпосередньо Майдан Незалежності. Майдан Незалежності, так, це водяні війни, чи як вони там називали. Дуже багато травм було. Ну, це дійсно небезпечно, тому що там і плитка, і вода, і... Ну, я так розумію, що ваше завдання там було підтримати здоров'я тих людей, які вирішили взяти участь в акції. Запобігти інфекції, запобігти кровотечам. Це у нас навчання було, це наша була майже одна з перших акцій, коли наш заїзд велосипедний.
Ну, я можу сказати нашим глядачам, що всі ці фотографії ви зможете так само, як і цю розмову, передивитися в наших групах в соціальних мережах і в Фейсбуці, і ВКонтакті. Ми є, завжди готові спілкуватися з вами і завжди готові вам повідомляти. Ну, до прикладу, от ситуацію з Червоним Хрестом. І впевнений, що ми запишемо номер телефону для того, щоб вивісити, можливо, в нашій групі, аби наші глядачі так само долучилися, тому що знаємо, що багато хто після ефірів зазвичай звертається до нас, бо якось. Ну, і так сталося, що в нашого глядача якась добра так само душа, яка який наймається, не хочеться сидіти на місці, а хочеться допомагати. Ну і так само ми знаємо про те, що будь-які організації, яким які допомагають, вони постійно потребують людей. Тому я впевнений в тому, що зараз біля екранів телевізора в когось, в кого було бажання, можливо, до того, але не знали, що робити і покроково, то ми відповідаємо на ці запитання. І плюс ми сьогодні трішечки привідкрили двері про діяльність Червоного Хреста. Завдяки нашим гостям, яким ми кажемо величезне дякуємо за те, що сьогодні так зранку до нас завітали. Для того. Ну і вітаємо ще раз сьогоднішнім днем, звичайно. Тому що Можна ж вважати це Днем Червоного Хреста? Ні? День Українського Червоного Хреста – це 18-19 квітня. А взагалі День Червоного Хреста – це 8 травня, це день народження Анрі Дюнана, основоположника Червоного Хреста. Людини, про яку наші глядачі бачили із сюжету, так, але ну, сьогодні, знову ж таки… Дуже важлива подія. Важлива подія, так, адже саме сьогодні створено було Товариство Червоного Хреста. І 1864 року, скільки років, більше ніж сотні років традицій допомоги людям, які потребують цієї допомоги. Тож ви можете долучитися до тих традицій, долучитися до ще української традиції не бути байдужим. Ну, а Ранок на Поділлі завжди не байдужий до свого глядача і завжди розповідає тільки найцікавішу інформацію. Місто, яке приваблює туристів своєю сучасністю і збереженими древніми традиціями. Місто, буквально відроджене з руїн після Корейської війни, вражає сплетінням сучасної архітектури з древніми храмами, садами і палацами. Тут відмінно працює громадський транспорт, порівняно недорогі готелі і велика кількість місць для розваг, що й приваблює туристів до столиці Південної Кореї. Мандрівники, потрапляючи сюди, не прагнуть ознайомитися з рештою перевагами країни, так як Сеул має все для задоволення їх інтересів. Сеул можна з легкістю назвати містом контрастів. Космічні технології переплітаються тут з дивними на перший погляд речами. Наприклад, більшість сеульців нехтують зручними ліжками і сплять прямо на підлозі. Це пов'язано з тим, що традиційно у Кореї опалення прокладають під підлогою, тому спати на ній тепло та комфортно. У південно-корейських будинках рідко зустрічається четвертий поверх. Або його просто немає, або замість нього пишуть букву F. Четвірки уникають, бо якщо її написати іерогліфом, вийде слово «смерть». Цікаво, що слово «Сеул» перекладається як «столиця». Довгий час це було єдине місто з такою столичною назвою. Другим у списку стала Астана в Казахстані. Опан Кангнам Стайл! Кангнам Стайл! Мабуть, єдиною корейською піснею, відомою на увесь світ, стала Gangnam Style співака Псай. Усього за кілька місяців після релізу відео стало найпопулярнішим на Ютубі. На сьогоднішній день його переглянуло 2,5 мільярди користувачів. Нагадаю, населення усієї землі становить 7 мільярдів. Чи хоч половина з них знає, про що саме корейський хіт. Гагнам – це район у Сеулі, який славиться своєю розкішю. А вираз Gangnam Style має на увазі гламурне та дороге життя, яким живуть у цьому районі. Аби встигати за шаленим ритмом міста, сеульці вживають гостру кімчі. По-нашому – капуста по-корейськи. Вони їдять її на сніданок, на обід і на вечерю. Кажуть, це додає їм неабиякої енергії. Адже у ритмі великого міста на сон вони можуть виділити не більше 4 годин на день. Однією з найпопулярніших розваг у Сеулі є беззвучна дискотека. Відвідувачі тут танцюють під музику, що звучить у навушниках. Чогі йоча! Нано сана!
Досвідчені мандрівники кажуть, затримуватися у Сеулі надовго не варто, адже можна швидко звикнути до футуристичного життя. І повернення в сірі будні ви вже не захочете. Ну і насправді не просто так ми помандрували і до Сеула сьогодні. Не знаю, чи то радісна подія, чи не радісна для корейців, але історична, так, коли Корею приєднали до Японії цього дня. Ну, принаймні, цього дня було підписано так договір про приєднання Кореї до Японії 1910 року. Ну, як бачите, зміни відбуваються. Зараз про приємне. Про те, що нас, українців, підтримують наших атовців, підтримують наших волонтерів. Зокрема, голівудська зірка підтримала атошників. Про кого йде мова? Про надвідомого Джеймса Бонда всіх часів, про Пірса Броснана, який 21 серпня, тобто вчора, в Лондоні завітав до української церкви. І таким чином він поспілкувався з волонтерами, які допомагають бійцям антитерористичної операції, і висловив своє захоплення Україною. От я зараз... А це зараз він так прикольно виглядає, так? Отак прикольно виглядає, зараз такий гарний. Зараз ми зможемо подивитись. Джеймс Бонд. Ні, ну подивіться зараз. От, давай, Юрчик, наводь. Можна навіть наїхати. Ну, покажи людям нормально Пірса Броснана, може вже забули, як він виглядає. От. Текст вже пішов замість мужчини. Мужчина чекав, чекав, Юрка, тебе і не дочекався. Давай так, щоб просто не було потім, що скажуть, Антон набрехав, не Пірс Броснан, то зовсім і не нічого і не в Лондоні, і не в українській церкві. Ось він, Пірс Броснан в українській церкві дійсно підтримує людей. Як бачите, це не фотошоп, це не підробка, це абсолютна правда. І після того з'явився пост в інтернеті. Пірс Броснан, найвідоміший агент 007, відвідав сьогодні українську церкву типовий в центрі Лондон. Лондона. Так, типовий Лондон, є така група в Фейсбуці. Він поспілкувався з волонтерами українсько-британської організації, які допомагають воїнам АТО. Пірс був вражений силою та мужністю наших співвітчизників та побажав Україні миру і процвітання. You are strong. Ви сильні. Так сказав і висказав тим самим своє захоплення на користь України Пірс Броснан. Ну, як бачите, така особистість велична. І здавалося б, йому могло бути абсолютно все одно до нашої країни. Але людина з великим серцем, вона завжди цікавиться ситуацією в світі і в тому числі в нашій країні. І робить свої висновки, і знає, кого підтримувати. Ще трішечки про творчість хочу поговорити, тому що вже давненько хотів про це розповісти, і от зараз приходить така можливість. Насправді, що можна зробити з автівкою? От якщо брати творчість, так, то можна робити з пластиліну, там, з металу, що завгодно, щось майструвати, так, так, але не з авто. Ну, принаймні, така ідея мало кому могла би прийти в голову, що з автівки можна робити якісь експозиції. Справжньої ти маєш на увазі? Зі справжньої автівки, так. Старі Volkswagen перетворили в ідеальні кулі та кубики. Індонезійський блогер і скульптор Ішван Нур на виставці Art Stage Jakarta 2016 він представив свою нову експозицію, що складається з перетворених кулі і кубики автомобілів Volkswagen Жук. За словами самого художника, він вибрав жук, оскільки це одна з найбільш дизайнерськи вдалих моделей автомобілів, яку відразу впізнає більшість людей. І тому, ну, коли вона вже в такій формі, в кубику або там в шарі, то можна зрозуміти все одно, що це можна, жук. Ну і загалом для того, щоб ранку на поділі, хоч раз на рік ми згадували про жук. Оля, тобі привіт. Ну і фото скульптури набрало майже мільйон переглядів вже, і таким чином він свою експозицію популяризував. Хоча насправді спочатку, коли люди заходили, там не тільки його експозиції є на цій виставці, вони ходили сюди, дивилися на інші. А потім, коли бачили його, ну одразу дуже багато запитань виникало: навіщо, що це означає, для чого то зроблено, що хотів сказати цим автор і так далі. Він каже про те, що не шукайте якийсь потаємний зміст у цьому всьому, я просто хотів зробити те, що ніхто не робив до цього. Ідеальні кубики та кулі з автівок. З ідеальних, як на нього, автівок. Круто. Ось так. Круто, дуже круто. Добре, що людина, про яку ми далі будемо розповідати, вона дійсно так само запам'ятається, навіть ще гучніше
ніж той митець, хоча також творча людина. Тому що вона запам'ятається своєю роботою, своїм професіоналізмом, і вона не дивувала чимось надзвичайним. Вона дивувала своєю природністю і продовжує дивувати нас далі. Ольга Сумська. В неї сьогодні день народження. Ми її вітаємо і трошечки більше дізнаємось про неї. Народна артистка України, актриса, телеведуча, письменниця та надзвичайно талановита людина Ольга Сумська народилася у Львові. Навчання у звичайній школі поєднувала з відвідуванням музичної школи. Після закінчення вступила у Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Було б дивно, якби вона обрала іншу професію, адже зростала майбутня зірка в акторській родині. Ще під час навчання в університеті Ольга стала актрисою Національного академічного театру імені Лесі Українки. Тут вона зіграла надзвичайно велику кількість ролей. Та справжню популярність актрисі принесла головна роль у серіалі «Роксолана. Полонянка Султана». У цей же час вона стає телеведучою циклу передач «Імперія кіно» на каналі 1+1. Крім серіалу «Роксолана», який став візитівкою актриси, Ольга Сумська знялася в картинах «Голос трави», «Пастка», «Записки карпатого Мефістофеля», «Кілька любовних історій», «Тигролови» та багато інших. А в 2010 році акторка здивувала прихильників ще одним талантом. Вона видала власну кулінарну книгу, що містить майже 200 сторінок зі стравами, які актриса готувала власноруч на своїй кухні. Ольга є автором ще однієї книги «Секрети краси», у якій з радістю ділиться жінками порадами та власними секретами. Дивовижно, але ця надзвичайно талановита артистка встигає всюди, і при цьому їй вдається залишатися надзвичайно жіночною та привабливою. Для багатьох жінок Ольга Сумська була і залишається справжнім прикладом для наслідування. Така вона Оля Сумська. Загалом сестрички Сумські, вони втішили українське око. А скільки років і скільки ще продовжуватимуть, можна тільки уявити. Так, ну і те, що мало би тішити вже українських інтернет-користувачів, мобільним інтернетом користувачів, це те, що там постійно з'являється інформація про те, що зараз там тестуються 4G, так, і буде ще все краще, набагато краще, ніж зараз буде у нас все обов'язково. Хоча здавалося, хоча вже буде куди краще. Вже краще, кажуть, так, самі розробники і оператори. Насправді, от зараз вам інформація для того, щоб ви могли посперечатися. Британська компанія OpenSignal опублікувала свій перший звіт з рейтингами країн із найшвидшим мобільним інтернетом. І там є Україна. Уявіть собі, український 4G інтернет, вже про 3G я не говорю. Так, ти правильно знайшов Ukraine. Отам. Отам ми один з кращих. Український 4G інтернет. Вони навіть не тестували 3G, тому що ну то взагалі поза рейтингом було би. У світовому рейтингу один з найгірших, в той час як у європейському, займає останню позицію, якщо не враховувати незначне відставання Боснії і Герцеговини за швидкістю. Але тестували не тільки швидкість. Так. У загальному рейтингу, якому протиставляють швидкість і доступність, Україна посідає одне з останніх місць. За всіма показниками ми випереджаємо тільки південно-американську Гаяну. Гаяну. Я навіть не знаю, як правильно вимовляється південно-американська Гаяна. А ми б вам показали зараз фотки південно-американської Гаяни. Не підгрузилися. Середня швидкість мобільного інтернету в Україні сягає 5,78 мегабіт на секунду, а рівень 3G або краща доступність 44,8%. До слова, в рейтингу на доступність інтернету, тобто де можна зловити інтернет мобільний 3G, Україну випередили такі держави, як Індія, Ірак, Тринідад і Тобаго і Непал. А в рейтингу щодо середньої швидкості передачі даних – Панама, Туніс, Казахстан і Аргентина краще за нас. Ура! От такий от інтернет! Але в нас найталановитіші люди. І до Дня державного прапору України, 23 серпня, тобто вже завтра, спробуємо поставити національний рекорд в Хмельницькому. Тому що державний гімн мають заспівати, за планами, 25 хорів зі всієї області одночасно. Подивимося, скільки це людей, тому що ну, вже є такий рекорд, насправді, в національній категорії. В Коломиї колись заспівали гімн днями 775 хористів. Угу. От. Тому ми маємо хоча б 776 видати хористів. Коротше кажучи, завтра я прийду, я так розумію, це відбуватиметься на Майдані Незалежності, подивлюся, якщо буде 774, то стану, буду співати. Вибачайте,
вже мене хористи. Хай повз ноти, нехай кудись не туди, але я буду з вами для того, щоб ми встановили з вами рекорд. І тебе з собою візьму, буде 776. Ні, ну я то буду співати так, як треба. Ага, я так непомітно вільнюся в цю кількість. Я просто буду відкривати рот. Правильно, щоб не заважати хористам. Абсолютно, абсолютно правда. Друзі, сьогодні свято для багатьох поціновувачів фантастики, тому що цього дня, 1920 року, народився Рей Бредбері, відомий американський письменник-фантаст. Наскільки відомий, можливо, не всім, але завдяки програмі «Ранок на Поділлі» будуть знати всі трошечки більше про нього. Далі у сюжеті. Рей Бредбері – один з найвідоміших американських письменників-фантастів, автор близько 400 літературних творів різних жанрів – оповідань, романів, віршів, есе та п'єс. Рея Бредбері часто називають метром фантастики, одним з кращих письменників, основоположником багатьох традицій цього жанру. Незважаючи на явний талант до вигадування різних сюжетів, цікавих і оригінальних, письменник часто обмежується безсюжетними замальовками, дуже метафоричними, повними прихованого сенсу або ж тими, які не несуть певного смислового навантаження взагалі. Головна ідея творів Бредбері – тема боротьби, добра зі злом, світла з мороком, знання із варварством. Особливо виразно прозвучала вона в повісті «451 градус за Фаренгейтом». Це історія світу, в якому люди почали спалювати книги, в якій розповідається про тоталітарне суспільство, в якому література знаходиться під забороною, а пожежники повинні спалювати всі заборонені книги, які виявляють, разом з власниками. Цікавим є факт. Назву роману було обрано тому, що нібито при цій температурі самозаймається папір. Насправді він займається при температурі трохи вище 450 градусів, але за Цельсієм. Помилка була викликана тим, що при виборі назви автор консультувався з фахівцем пожежної служби, який і сплутав температурні шкали. У деяких творах розповідь може обірватись, залишивши дію в момент гострого напруження пристрастей. Також практично ні в одному творі письменника не вдасться викрити мораль і нав'язування своєї точки зору. У 99% творів автор залишається за кадром. Ситуація може розвиватися як завгодно пристрасно, але ніколи Бредбері не приведе читача до висновку. Ніби він бачить своє завдання в тому, щоб схвилювати читача, загострити ситуацію і піти, залишивши його міркувати над книгою. Правду кажуть, письменники не помирають, адже їх талант закарбовується у вічності. Я трішечки розповім про ту людину, яку я завжди плутаю. От коли говорять про Бредбері, то я завжди згадую про Бекбедера. От не знаю, суто прізвищами, знаєш. А Бекбедер – це футболіст? Ні, Бекбедер – це письменник, публіцист, прозаїк, відомий французький. Я думаю, що коли ти фотографію побачиш, ти його впізнаєш. І чому я за нього заговорив? Тому що цей легендарний сучасний прозаїк, світового значення, світового масштабу, він завітає до України, до Львова, на форум видавців. Він приїде вже 23-й форум видавців, до речі, буде відбуватися у Львові. Буде тривати з 15 по 18 вересня. І на зустрічі, яка пройде 17 вересня, улюблений жіночої публіки. Його дуже полюбляють жінки, і дехто купує його книжки суто через те, що він такий красунчик для них. Отакий красунчик. Так, і він поспілкується з читачами, дасть автограф-сесію, презентує свої книги, які випустили українською мовою, українське видавництво. Так. 99 франків, «Кохання живе 3 роки» і остання його книга «Уна і Селінджер», яка вийшла у 2014 році. От, до речі, ти називаєш ці назви звучать в ефірі, а я розумію, що це знайомі для мене твори, окрім останнього. Ну, «Уна» і «Селінджер» я також не знав, а от про… Ну, не читав, скажу чесно, але знав про те, що «99 франків» і «Кохання живе 3 роки», що такі книжки є. І що вони популярні, що це бестселери, а що дівчата… І його також, і прізвище я знав, і як виглядає. Тепер в мене все склалося в одну картинку. Книжки, прізвище, зовнішність і все, чим він займається. Тепер я знаю, що це французький прозаїк, легендарний, надвідомий, світова зірка просто неймовірна. І тепер він буде у Львові на 23-му форумі видавців. Друзі, не забувайте, що завтра День прапора, і відповідно ми будемо завтра говорити про наш національний стяг
по-перше. По-друге, про те, що відбуватиметься в місті і області цього дня. Ну і загалом вже анонсуватимемо для вас 24 серпня, тобто День Незалежності, 25-та річниця цьогоріч. І поговорити буде про що. Спробуємо підбити підсумки так само нашої країни, діяльності, життя нашої країни. Але найголовніше, чого досягла наша країна, чого не розгубила наша країна, це почуття щирі, відверті і по-справжньому почуття кохання можуть народитися тільки в Україні. Ну так кажуть деякі дослідники. Завтра, друзі, у вас є унікальна змога. Завдяки Дню Прапора, завдяки такому святу, 23 серпня, вхід в музей архітектури і побуту під відкритим небом в Пирогово буде безкоштовним. Всі чули про музей в Пирогово, але мало хто туди міг дозволити собі потрапити. По-перше, тому що хмельничанам треба витрачати на дорогу, потім ще на вхід. Зараз на вхід витрачати не потрібно буде. Як сказав директор музею Юрій Бойко, ми запрошуємо всіх бажаючих безкоштовно відвідати наш музей. Було б непогано, якби люди приходили в вишиванках для ще більш святкового настрою. У цей день ми плануємо встановити черговий рекорд. Слухайте, рекордами засяє країна на найближчі дні. На території музею зростає найбільший прапор України з жовто-блакитних петуній на площі півтора гектара. Це круто. Так, жовто-блакитні петунії. Для того коптер, напевно, потрібно посилати, для того, щоб подивитися у всій красі, бо це не маленька територія, так і не побачиш у людський зріст. І плюс в музей Пирогово і ще одна назва, яка знайома всьому українському люду, це хор Вірьовки. Так от, цього дня в музеї Пирогова відбудеться концерт, де, зокрема, хор імені Вірьовки виконає гімн України. Ну, бачимо, що насиченими будуть ці дні, і ми ще неодноразово про це поговоримо, і, зокрема, завтра поговоримо про те, що ж буде відбуватися у День національного прапора, у День Незалежності України. Все це буде завтра, сьогодні ж бажаємо вам гарного дня, і прощаємося всього-навсього до завтрашнього ранку, де плануємо з вами побачитися знову. Все, бувайте, всім гарного дня!